У харківських школах продовжується ганебна практика поборів. І це явище, яке існує у нашому місті не перший рік. Цю проблему підняв депутат міськради Максим Радченко на постійній комісії по гуманітарним питанням. Подробиці дивіться далі. Ця жінка не хоче показувати свого обличчя, аби не наразити свою дитину на булінг з боку вчителів та однолітків. Її син навчається в 11 класі однієї з міських шкіл. Жінка розповідає, побори з батьків починаються вже з першого класу. Це відбувається через організаційну групу, так називаємо батьківську трійку. Вона якимось чином завжди йде від рекомендації класного керівника, чи вони більше спілкуються, чи як це, я не знаю, як там взагалі відбувається, але вже все це є на першому ж із батьківських зборів. На нові вікна, гардини чи телевізори доводиться здавати, навіть коли дитина вже у випускному класі. Казалось би, вже класи відремонтовано, все вже туди закуплено, але це все продовжується. Питання поборів в школах підняв депутат міськради від блоку «Світличної разом» Максим Радченко на комісії по гуманітарним питанням Харківської міськради. Дуже багато скандальних ситуацій, навіть в мене донька в першому класі, вже в ці от зараз треба здати там за 2 місяці, там фонд класу, фонд школи. При цьому жодної звітності за витрачені кошти, як правило, немає. Особливо, якщо це фонди школи збираються, там звітності жодної немає, це вже перевірена інформація. Дуже багато скандальних ситуацій, тому що людям зараз дуже накладно навіть ці кошти кожного місяця сплачувати. На думку депутата, міська влада має виділяти кошти не тільки на іміджеві проекти, а й збільшити фінансування освітньої сфери, щоб вчителі займались навчанням дітей, а не збором коштів з батьків. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.